На один пункт незламності в Ужгороді стало більше. Його облаштували у самому центрі міста, у приміщенні колишнього кафе у Закарпатському облмуздрамтеатрі. Тут у нас, значить, зберігається інвентар для пункту незламності. Це матраси, подушки. То у нас є все необхідне для того, аби приймати людей, в яких є потреба для пункту незламності. Також у нас є зарядні пристрої, де люди можуть зарядити свої мобільні пристрої, гаджети. Є чайник, електрочайник, є вода, запаси води, люди можуть підігріти собі їжу. Сьогодні нам уже прийде бутильована вода. Тепло, охайно, зручно і максимально щиро ми запрошуємо всіх сюди. Це приміщення, каже Рудольф Дзуринець, використовуватиметься не тільки як пункт незламності, а слугуватиме також для потреб театралів. Це пункт незламності, це репетиційна зала, а також гостьова кімната, мається на увазі актори, мають змогу собі там зробити обід певний і тут трохи відпочити від репетиції. У нас є практично все. У нас є інтернет, у нас тут тепло, у нас тут є, отут збоку є екран великий, де ми можемо транслювати як фільми, так і мультфільми для дітей. Є відпочинкова зона, є навіть дитячий столик для маленьких дітей, де можуть сісти і поїсти. Звичайно, намагаємось відповідати всім нормам. Ще у грудні тут почали роботу з облаштування пункту незламності. Чимало матеріально цінних речей отримали від Департаменту культури Закарпатського ОВА та обласного центру цивільного захисту. Намагаємося максимально облаштувати пункт незламності. Отримано і теплі матраци, і подушки, і постільну білизну, і посуд, генератор – це найважливіше. Також тут буде такий, скажімо, реабілітаційний центр, тобто будуть проходити арт-терапії для дітей, військовослужбовців та для військовослужбовців також. Є куточок матері і дитини. Тобто ми намагаємося зробити все для того, щоб тут було комфортно та якісно. Поки відвідувачів не застали, адже відкрився пункт кілька днів тому. Ще не всі краяни обізнані. Крім того, на щастя, потреби наразі в ньому немає. Масових відключень світла не практикують у регіоні. Проте двері відчинені і тут все готово до прийому гостей.